Обгорілі стіни, вибиті вікна та дах, який частково обвалився. Так сьогодні виглядає складське приміщення цеху з переробки деревини одного з підприємств міста Дунаївці, у якому вчора сталася пожежа. А це відео очевидців самої пожежі. Юрій Горський першим викликав рятувальників. Чоловік працює у готелі, котрий розташований поруч з підприємством. Каже, почув запах диму та вийшов на вулицю, аби подивитися, звідки він. Почули запах. Бігом вибіг на вулицю, дивлюся, дим чорний, вогонь. Відразу позвонив на пожежну, визвали пожежну, зустрів пожежну, провів їх туди, на місце происшествия. І на пожарні би і пішов, повернувся на місце. Потім побув тут і пішов знову туди. Там ще більше почало розгоратися. За словами Юрія Горського, рятувальників він викликав біля 8-ї вечора. Горіло ж приміщення цеху до 3-ї ночі. Масштабно було, не могли затушити. Я йшов сьогодні зранку, вже півтретього ще був на роботі вночі, то ще горіло так масштабно ще. Сьогодні йшов десь в 7:30 зранку вже на роботу знову, то ще пожарні ще тушили вогонь. Ще заправлялися водою і їхали. На час пожежі у приміщенні нікого не було, адже займання сталося не в робочий час. До ліквідації пожежі були залучені підрозділи Ярмолинець, Нової Ушиці, Кам'янця-Подільського та Хмельницького, а також місцеві пожежні команди. Всього до місця пожежі було залучено 14 одиниць техніки. Завдяки діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню пожежі на поряд стоячу будівлю, де також знаходилось лісоматеріали. За словами Дунаєвецького міського голови Веліни Заєць, наразі підраховують суму завданих збитків. Збитки ще не порахували, тому що працює зараз комісія. І це не так просто порахувати ті збитки, тому що там і склади були з лаками, з фарбами. Це паркетне підприємство і паркет був, тобто вони рахують. Я зараз вам ще нічого сказати не можу. Як стало відомо сьогодні, під час ліквідації пожежі цеху у Дунаївцях знепритомнів заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Петро Сибіга. Врятувати чоловіка не вдалося, він помер у реанімації. Причини ж займання приміщення цеху наразі встановлюються. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр.